degli italiani, ci devono temere gli scafisti. Контрабандисти повинні боятися нас, тому що вони більше не зароблятимуть. Вони всі повинні нас боятися. Наркоторгівці, гвалтівники, грабіжники, брехуни, злодії, камора, мафія, ндрангета. Так, полум'яна білявка Джорджія Мелоні агітує своїх прихильників голосувати за її партію – брати Італії. За прогнозами політологів, на цьогорічних дочасних виборах вона має стати справжньою сенсацією. Поліцила, яка ще у 2018-му набрала 4%, нині претендує на чверть голосів. Противники братів Італії закидають партії давній неоднозначний бекграунд. Її заснували послідовники батька італійського фашизму Муссоліні після падіння його режиму. Натомість нині лідерка запевняє, Поліцила дотримується поміркованих поглядів, стоїть на проєвропейських позиціях і обіцяє подальшу підтримку Україні. Наша позиція на західному полі є кришталево прозорою. Як ми це ще раз продемонстрували, засудивши без будь-яких якщо та але жорстку агресію Росії проти України та допомагаючи як опозиція змінити статус Італії на європейських і міжнародних форумах. Утворити коаліцію з братами Італії погодилися ще дві правих партії, зокрема Ліга, на чолі зі скандальним проросійським екс-міністром МВС Матео Сальвіні. На своїй посаді він відзначився різкою антимігрантською риторикою та навіть потрапив під суд за те, що не дозволяв висадити врятованих нелегалів в італійському порту. Це і тепер його коник. А ще податкові пільги та енергонезалежність, як метод подолання інфляції та здорожчання енергоносіїв. Праця у центрі уваги, отже це означає пенсійну реформу, податкову реформу та повторне запровадження сертифікатів для гнучкої зайнятості. І питання безпеки для нас поміж тих, що хвилюють цю Італію. Третій партнер у ймовірній коаліції – партія «Вперед Італії». Її лідер – одіозний екс-прем'єр країни Сільвіо Берлусконі, свого часу відзначився міцною особистою дружбою з Путіним. І нині його заяви викликають гучний резонанс. Путін потрапив у важку і драматичну ситуацію. Спочатку це називалося спецоперацією, і війська з Росії мали увійти в Київ за тиждень, змінити уряд Зеленського на уряд порядних людей і ще через тиждень піти геть. Такий імовірний склад майбутнього італійського уряду викликає справедливі побоювання щодо європейської єдності у підтримці України. У Орбана можуть з'явитися партнери. А це може ускладнити вже, зокрема, вироблення, узгодження єдиної політики Європейського Союзу в санкціях щодо Росії. Може бути заклик діяти в економічних інтересах Італії, що, мовляв, давайте ми зменшимо санкції проти Росії, тому що це не відповідає італійським економічним інтересам. Натомість італійські аналітики у прогнозах досить оптимістичні. Ми можемо отримати більш націоналістичний і протекціоністський уряд, який, ймовірно, підтримуватиме ту саму лінію щодо міжнародних відносин, що й уряд Драгі. Зокрема, велику підтримку України з точки зору зовнішньої політики. Але, звичайно, можуть відбутися незначні зміни з точки зору внутрішньої політики та відносин ЄС з Італією. За останніми опитуваннями, майбутня коаліція правих набирає близько 45% підтримки. Доповнити її можуть депутати-мажоритарники. В Італії, як і в Україні, змішана виборча система. А ще голоси майже 40% громадян, які не визначилися або заявили, що не підуть на вибори. Я не знаю, чи зможе правоцентристський уряд принести вирішення проблем Італії, тому що ці проблеми існують у всьому світі. Немає чарівного рішення. Мене турбує той факт, що за опитуваннями перемагають праві, особливо Джорджія Мелоні. Тому що, судячи з того, що вона сказала про права жінок, права молоді, права в цілому, я бачу, що йде відкат назад, років на 50. Я не піду голосувати, тому що, на мій погляд, зараз хороших кандидатів немає. Політологи відзначають, італійська політика строката та непередбачувана, тож результати виборів можуть і здивувати. Хай там як, у свіжому складі парламент Італії збереться 13 жовтня. Та чи довго працюватиме новопризначений уряд – питання. Надто вже різні погляди на ключові моменти мають нинішні ситуативні союзники. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».